Виповнилося б йому 36 років. В 34 він пішов. Хороший, добрий, цей, компанійський був. У нього було багато друзів, діти, жінка, з якою вони з першого класу познайомилися, і так вони поженилися. Дмитро Цибак до 2019 року працював у правоохоронних органах, потім займався сімейним бізнесом. Далі – повномасштабна війна. У 2022 році чоловік був мобілізований. У серпні 2022 року він попав на Донецьке направлення, ну, командир роти був, Донецьке направлення. Солідара їх направили на Харківське направлення. Лінія фронту сократилася, їх відправили на Донецький напрямок опять. Служив він там 69-й батальйон 93-ї бригади. Вони були прикомандировані туди. Воював він там на напрямках Мар'їнка, Константинівка, Бахмут. Про те, що син вступив до лав Збройних сил України та направився у зону бойових дій, батьки дізнались не одразу. Вже потім через четверо суток ми з ним созванювалися тако. Ну, він все хорошо там, це. А потім я в телефоні почув, що взриви. Ну, то я їм кажу, що ж ти кажу? Так оце. Ну, типа як, обманюєш там, чи що, кажу. Да, тільки мамі нічого не каже. У серпні 2023 року у районі Роботиного на Запоріжжі, де підрозділ «Ахіла» виконував бойові завдання, чоловік отримав поранення, як виявилось, смертельне. Як це сталося, Петро Цибак дізнався від побратимів сина. Був сильний обстріл, і прилетіла міна, і попала йому, ну, в груди. На ньому лопнув, казали, що плита бронежилета на ньому, і були сильне кровотечення внутрішнє, були відбиті в нього внутрішні органи. Евакуювати Дмитра вдалося не одразу, розповідає батько чоловіка. Я одразу виїхав, я ще подзвонив, потім дали там номера телефонів до його побратимів, там старшина роти, я подзвонив. Ну, як кожен батько, мати надіється, що може це неправда, там цей старшина роти позвонив агроном. Сказав, що що ошибки ошибки бути не може, він його сам лично на руках заніс у морг. Дмитро Цибак загинув 7 серпня 2023 року. У нього залишились батьки, дружина та двоє дітей. Родина створила петицію до президента про присвоєння чоловіку звання Героя України посмертно. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.